запрошення діючого народного депутата Сергія Анатолійовича Мінько, з яким я разом працюю в парламенті, бо також хочу відмітити, що, на жаль, напевно, я не знав, що в Мелітополі є музей караїмів, який, наскільки я проінформований, один-єдиний на території України, подібного немає. І безумовно, після того, як наш президент Володимир Олександрович Зеленський вніс законопроект про корінні народи, безумовно, ми повинні були приїхати. Я від себе вже хочу подякувати за ту організацію, яку ми вже бачимо на дуже високому рівні. Завдяки Сергію Анатолійовичу Мінько, обласної державної адміністрації, обласній раді, міській раді. Можу вже сказати, що такий підхід, коли от навіть розмаїття представників національних меншин, ви показали навіть при вході на цей захід, коли нас зустрічали в національних костюмах, це вже є показник підтримки культури національних меншин, і ми це вже відзначаємо. На мою думку, я особисто маю відношення до грецької національної меншини, тому для мене є теж дуже, знаєте, дуже таким вагомим фактором. Я роблю все, щоб новий законопроект про права національних меншин був прийнятий, щоб він з'явився. Бо всі ми розуміємо, той законопроект, який був прийнятий в 1992 році, він вже є застарілий, він не відповідає всім викликам сьогодення, тому потрібно дійсно не просто вносити зміни, а напевно напрацювати нову редакцію, чим ми і займаємося. Тому я хочу зразу попередити, ми хочемо обговорити там, відверто, як то кажуть, там, без камер, хоча у нас є відеозапис, але ми хочемо, щоб в першу чергу представники національних меншин сприймали нас всіх, представників української влади, як своїх соратників, що ми дійсно переймаємося нашою спільною проблематикою, ми хочемо дійсно її вирішити. Тому давайте, якщо у нас є така можливість, відверто поспілкуємося, відверто визначимо ті проблеми, які у нас дійсно існують. Але ми точно, якщо в нас є бажання, то ми можемо разом їх вирішувати. Дякую ще раз за те, що знайшли можливість. Ми потроху бачимо, що у нас приєднуються люди через онлайн-можливості. І я з надзвичайною...